правда. Хмельничанка Тінатін Маковська поміж іграми з вівчаркою армією гладить її. Каже, пес активний і слухняний. Я люблю собак. Для мене мила порода – це німецька вівчарка, тому що коли вони щенятки, вони дуже милі. Мені з нею дуже весело. Вівчарка-армія, зі слів кінологів, соціально адаптована. Погратися з нею, як і з іншими службовими собаками, можна було на ярмарку «Великий збір 2.0». Його в Хмельницькому організували курсанти Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького, розповіла курсантка Олександра Кондратюк. Це вже наш другий благодійний ярмарок для наших випускників, які виконують бойові завдання на сході та півночі нашої держави. Перший захід ми проводили до Дня прикордонника 30 квітня. І цього року ми вирішили до Дня захисника і захисниці також провести захід. Але, на жаль, попередні два тижні нас підводила трохи погода, були дощі. Ярмарок, зі слів Олександри Кондратюк, поділили на 10 тематичних локацій. Онуці хмельничанки Людмили Залужної, 4-річній Мілані, роблять зачіску. Вона така креативна трошки, любить плаття, ляльки, щоб все було добре і красиво. У якості перукаря – курсантка Софія Соколовська. Зачіски, згадує, вчилася робити ще на однокласницях. На ярмарку здебільшого виплітає коси. Діти більш полюбляють щось яскраве, кольорове, тому ми їм пропонуємо ось такий канікалон, ми вплітаємо їм у волосся. А зазвичай, якщо вже вік більш підлітки, у нас є різні матеріали, які ми теж можемо вплітати, наприклад, колечка і стрічки. Показали на ярмарку і бойові трофеї. Їх з Донеччини привіз один із прикордонників, розповіла курсантка Яна Дудник. Ці гільзи розмалювала сестра нашого прикордонника, який повернувся з бойових дій саме з Бахмутського напрямку. Він зараз нас проходить реабілітацію і, власне, він запропонував нам і надав їх для нашого збору. Трофеї розіграли на аукціоні. 1800 забирають. 2000. 2500, 3, 2, 1, продано. Одну з гільз виграли подруги курсантки Вероніка Дмитришина і Таїсія Богон. Ніка у нас прибула з Маріупольського загону, я з Харківського, тому для нас ця гільза дуже символічна. І ми хотіли би саме, щоб вона попала до нас в руки. Бо ми захищали і всі наші друзі захищають. Це для нас як символ незламності. Наші прикордонники, які вказали правильний шлях для російського корабля. Для нас це дуже велика буде честь, що вона буде в нас знаходитись. А як будете ділити одну на двох? А ми майже кумав'ято, ми поділимо якось. Ми як сестри. Ціль благодійного ярмарку – 150 тисяч гривень. На них, зі слів курсантки Олександри Кондратюк, хочуть, зокрема, закупити транспорт і амуніцію для прикордонників. Паралельно кошти збиратимуть онлайн до 20 жовтня на сторінках закладу. Під час весняного ярмарку, розповіла курсантка, зібрали 105 тисяч гривень. Ми змогли допомогти двом підрозділам наших випускників. Перший підрозділ ми закупили третій Mavic. І в інший підрозділ ми закупили приблизно 10 акумуляторів до мотора. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.